вечора в ефірі «Тема дня». Перші кіборги – так зараз називають бійців, які рівно 100 років тому загинули під Крутами. Їх вшанування в всеукраїнському масштабі розпочалося ще вчора, сьогодні продовжилося. Як це було, ми маємо можливість зараз переглянути. Поїзд з сполученням Київ-Крути прибуває на столичний вокзал. Всі 9 вагонів заповнені. Серед пасажирів – учні 30 військових навчальних закладів з різних регіонів України. Разом із іншими охочими їдуть ушановувати пам'ять загиблих під Крутами бійців Української Народної Республіки. Участвували такі ж, як і ми, 300 чоловік, такі, руками такі ж, як і ми. Це мене вразило, що вони не боялися і пішли. Я хочу теж захищати майбутнє свою країну. Розповсюдити цю інформацію абсолютно по всьому світу, якомога більшим людям, щоб про їх історію дізнався увесь світ. Упродовж мандрівки пасажирам показують документальні стрічки про історію становлення Української Народної Республіки, зокрема і про битву під Крутами. 100 років тому близько 400 бійців УНР, серед яких переважно молодь, вступили в бій з 4-тисячним підрозділом Російської Червоної Гвардії. Всі крутяни або загинули, або були взяті в полон і страчені. Січовим стрільцям вдалося затримати більшовиків на шляху до Києва на 4 дні. УНР тільки утворилися, вони розуміли, що своїм боєм вони не виграють, можливо, але вони зробили цей крок, аби ми потім гуртувались, нація гуртувалась на їх прикладі, на їх крові, на жаль. У мене змішані почуття. З одного боку, це пам'ять, яка нас об'єднує, а з іншого боку, це приклад наших прорахунків і помилок. Ми їхали сюди машиною, було тепло, загалом комфортно, але я уявляла, коли розстріляних хлопців на підводах везли до Києва. Погода, напевно, була така сама, може, холодніша, і це страшно, і це шкода. По проїзді всім охочим пропонують екскурсію. Музей, створений у справжньому військовому потязі часів Української Народної Республіки. Не було ні в радянського уряду, ні в українського уряду своєї форми. Це все форма російської імперської армії. Це самі солдати проявляли ініціативу. І, наприклад, як ми бачимо, тут солдат зробив такі нашивки в кольори українського прапору. Загиблих під Крутами бійців ушановують урочистими пострілами. Сьогодні ми повернемося цим потягом до Києва. А ті 300 хлопців, які тоді поїхали 100 років тому назад, не повернулися. Вони не знали, що їх чекало. Сили були нерівні. Завтра полеглих 100 років тому бійців ушановуватимуть у різних областях України. Отже, сьогодні говоримо про події історичної давності, і сьогодні у студії в мене поряд зі мною стоїть Іван Янюк, так, історик, громадський активіст, та Микола Мисак, голова Тернопільського осередку молодіжного націоналістичного конгресу. Доброго вечора. Доброго вечора. Отже, ми побачили у відео, жінка сказала, що цей бій був прикладом помилок і прорахунків. Чи їх, на вашу думку, помилок і прорахунків? І які це помилки, і чому вони сталися, на вашу думку? Можу почати. Дуже двояке твердження про прорахунки і помилки. З одного боку так, бо там в дуже багатьох спогадах тогочасних військових армії УНР і діячів державних там є дуже багато висловів про те, що Центральна Рада тоді відмовлялася від війська. Там, коли народ хотів організовуватися в якісь структури військові, то мобілізація не приходила, люди чекали на військових комісарів, які їх зберуть там в загони, видадуть зброю, і вони будуть оформлені в військо новоствореної держави. От. І було дуже багато тих ситуацій, що люди чекали і не дочекалися. От. Бо Центральна Рада вважала, що Росія не ворог і воювати з нею не прийдеться. Потім виявилося, що це помилка. З іншого боку, про сам бій під Крутами важко сказати, що це був прорахунок, бо по суті, це був дуже вдало виграний бій в тактичному плані. От завдання військ, які стояли під Крутами, було не знищити армію Муравйова, а врятувати Київ. Там, на якийсь час затримати ворога, затримати наступ. От, і тим самим дати змогу
державному управлінню Української Народної Республіки підписати Брестський договір. От що і було зроблено, відповідно, 500 учасників бою стримали 4-тисячне військо Муравйова. От, власне, про кількість і співвідношення сил. Дуже різні відомості, дуже різні дані. Можливо, це швидше питання до історика, адже я чула, дуже по-різному озвучують кількість, для прикладу, молодих бійців, які були на стороні України. Тобто, навіть йдеться і про число 300-400. Інститут національної пам'яті опублікував статтю, де йдеться і про 500-800. І також стосовно кількості вояків Муравйова йдеться і про 4 тисячі, і про 5, хтось говорить 6. Тобто, все-таки, як на мене, ця подія істориками досліджена дуже ґрунтовно, і цей бій один з найвідоміших в Україні. Чому такі різні цифри, різні дані, і, на вашу думку, які є співвідношення сил більш точні до правдивості? Насправді, проблема підрахунку кількості військових полягає в тому, що це не були класичні регулярні армії, так як їх уявляють, можливо, і такі, які є зараз армії. Оскільки це був революційний час, це був час, коли не було як такої державної влади, і тому армії формувалися часто без належних на це документів, без якихось чітких структур, тобто люди брали зброю і йшли воювати. Це стосується більшовицької армії, де в основному були самі більшовики, так і говорили, вони опиралися на маси, тобто вони збирали мітинги, брали народ, запалювали їх своїми популістичними обіцянками, і потім хто як міг, відповідно, йшов воювати. На жаль, як же сказав мій колега, Центральна Рада теж не займалася тим, щоб створювати вчасно армію. Через те, коли вже ворог постукав у двері, також почали досить спонтанно формувати ці бойові загони. Основа – це були курсанти першого курсу, перших молодших курсів військового училища, проте до них долучалися інші студенти інших університетів, зокрема університету імені Святого Володимира, а також школярі старших класів київських гімназій. І, звичайно, що цих людей ніхто не міг точно порахувати, тобто скільки якраз конкретно добровольців долучилися до цієї армії, на швидкоруч так зібрано, це підрахувати точно, напевне, що неможливо буде ніколи, ну, хіба що, знову ж таки, займатися екзумацією останків, можна старатися збирати максимальні свідчення, але до ніякої документації знайдено, яка точно дасть цифру, не буде. Проте з цього, що в нас є, ми все-таки можемо зробити висновки про кількісну перевагу більшовицької армії, а також про приблизну кількість. Тобто, так чи інакше, є відомості про більшу кількість більшовиків і є відомості про більшу кількість цих солдатів, які захищали Централ, тобто молодих хлопців, які захищали Центральну Раду. Тобто, певні співвідношення все одно залишаються і є певна пропорція, яка дозволяє нам говорити про те, що все-таки, як вже також сказав мій колега, завданням крутянців було не знищити армію Муравйова, а її максимально довго затримати, з чим їм вдалося справитися. Чим вони справилися? Але все-таки, на вашу думку, як історика, більше наближення до якої цифри є найбільш ймовірне? Я конкретних фактів, які б мені дозволяли стверджувати про перевагу однієї з версій, тобто, щоб чітко стверджувати, ну, такими не володію, тобто ці цифри більшому є різні, але я говорю, що швидше всього та певні цифри це мають на увазі людей, які були під обліком, тобто це курсанти, це люди, які мали певні відношення до військової справи. Коли називають більші цифри, це стараються порахувати ще інших добровольців, які в останній момент долучилися до цієї кампанії. До речі, зараз, якщо вже проводити аналогію, також ми ж бачимо, що далеко не всі люди були на військовому обліку, які пішли на фронт. І, звичайно, що ці організації, які їх туди відправляли, можуть, ну, тобто, там навіть кожен знає в лице один одного. Але через 100 років, тим більше, що більшість людей, ну, не прожили і кількох років після цих подій, і багато було загинуло, ну, це, звичайно, що явно ускладнює підрахунок цієї кількості. Можна ще додам стосовно цифр? От там в ролику ми чули про цифру 300. Так, так. От є, це один з дуже поширених міфів, що от крутянців там, цих студентів, це було 300. От їх часто така цифра вона ще порівняє з 300 спартанцями. Це битва під Фермопілами, 300 спартанців, всі загинули, вернувся один, щоб розказати звістку в Спарті. От. Але історики спростовують це твердження на 100%. Їх там не було 300, їх було приблизно 180. Це так каже центр
Іван. Центр дослідження визвольного руху цю цифру називає. От. І з них відомо, що з тих студентів, які зголосилися в останній момент, і яких всі імена невідомі, хто саме там брав участь, загинуло там 30-40 чоловік, не більше, саме з тих студентів. Тобто цей міф спростовують історики зараз на 100%. От зі списків учасників, які там брали участь, відомо тільки 100 з тих студентів, з померлих відомо тільки 30. Є версія історика Олесі Ісаюк, яка в своїй публікації «Шість тез про крути» або «Що не так із традиційним баченням подій 29 січня 2019 року» пише про те, що окрім того, участь у бою брали артилерійська батарея сотника Лощенка, група офіцерів з раніше сформованого штабу та частини вільного козацтва, які, тобто за найскромнішими підрахунками, з української сторони було щонайменше 800 учасників в бою. Стосовно артилерії, я знаю історію на рівні середньостатистичного патріота, тобто так в приблизних деталях. От, і коли я там читав матеріали про крути, то в кількох різних джерелах я знаходив інформацію, що була тільки одна гармата. Там. Одна гармата і там декілька кулеметів, там найменше 5, здається. От, і цю гармату крутянці там, по їхніх спогадах прилаштували на звичайний вантажний вагон і так там від'їжджали за лінію фронту, вистрілювали і поверталися. То є дані, що тільки одна була гармата, а не ціла батарея. Зате більшовицькі війська якраз були озброєні в тому числі і кулеметами, це в тому числі пересувні кулемети, якими вони якраз і використовували, якими вони користувалися при тому при розгромі крутянців на цьому вокзалі. Проте ще раз нагадую, що інформація дуже, дуже суперечлива, і для того, щоб повністю чітко розібратися в достовірності цих фактів, напевно, що все-таки слід говорити з людьми, які конкретно займаються дослідженнями крутів, які могли бути на місцях цих подій, які спілкувалися безпосередньо з очевидцями і брали якісь документи, оригінали документів, які про очевидці. Ми маємо можливість почути, що вони тоді бачили. А в нас є відеоматеріал, прошу його зараз переглянути. По приїзді сотні студентів мене повідомив полковник Капкан. Дивізія, що мала приїхати нам на поміч до Бахмача, по дорозі розійшлась по домах. Тому на Бахмач висилає вам одну студентську сотню, так сказав мені полковник. За всяку ціну не здавайте Бахмач. В ніч з 28 на 29 січня прибула студентська сотня, 110 студентів. Комендант сотні, поручник Омельченко, вишикував сотню та зголосив мені свій приїзд. Всі юнаки, студенти були одягнені в шинелі, все умудрювання з магазину юнацької школи. На заряження командуючої армії студентська сотня дістала. Рушнички також були видані з магазину школи. Сотні, за словами поручика Омельченка, була лише один тиждень на вправах, а в стрільниці школи показали їм, як стріляти. Та один раз кожний кинув по одній гранаті. Мене було призначено з моєю сотнею нести сторожеву охорону вночі з 28 на 29. Вечором, пригадую добре цей момент, десь сонце на заході було, показався потяг, броневик, може, в напрямку від Бахмачу сюди до Крут. Ми були готові, звичайно, зустріти його і відбити, якби він посувався далі, але він десь так, 1,5 кілометра, може, від станції Крути, розібрав колію і поїхав. Зранку за старим стилем 16 січня 1918 року зі сторони станції Пліски більшовицькі війська почали наступ. Бій почався скоро. Вони зразу ж там зупинилися, де напередодні розібрали собі колію і розсипались в лави направо і наліво. Що робило на нас на початку таке вражіння морального пригнічення? Вони мали артилерію і сильно обстрілювали нас набоями, шрапнелями. Були у нас гарячі юнаки, я пам'ятаю, з моєї сотні, так недалеко направо, 10-й, може, лежав, і почав стріляти. Прийшлось його, звичайно, зупинити. Накричав я на нього. Це, кажу, буде видавати нас і наші позиції ворогові. Мусимо бути тихо, поки ворог тіліє.
було чути нам, скажімо, бо я тут в центрі майже був, вони між собою, то матросня була, матроси, як вони між собою лаяли нас, звичайно, і чути було, казали, проклятий хахли, метко стріляють. Воно не так, то й метко може, але коли вони сунули густими лавами, то звичайно, що їх багато і багато. Бій тривав близько 8 годин. З самого ранку до сутінок. Тривожно стало, коли стихла гармата Лощенка. Тривожно стало, коли один за одним замовкали наші гвинтівки. Більшовики підступали все ближче і ближче. Коли зовсім стемніло, Гончаренко віддав наказ відступати. Перекрикуючи один одному про відступ, хтось переплутав і почав кричати «наступ». Студентська сотня почула, що треба наступати. У той час, коли праве крило розпочало відступ, ліве рушило вперед. Ворог скористався з оголення правого крила і зайшов у тил студентській сотні. Сотника Омельченка було смертельно поранено, і це збільшило загальне безладдя. Ми почали відступ. Ті, що були на крайньому лівому крилі, відступили, минаючи станцію, вже зайняту ворогом, і щасливо добралися до свого ешелону, що стояв за пару кілометрів від станції. Та ж частина, яка була ближче до залізничного тору, відступаючи, не знала, що станція вже зайнята і була оточена. Тож ми почули дуже цікавий факт у цих спогадах про те, що в той момент, коли кричали відступ, хтось почув наступ і відбулася така колізія, яка мала трагічні наслідки. Є одна версія цього моменту. Це можна розглядати як незлагодженість, як і в більшості випадків вважається. Є версія, що це був спланований хід. Всі війська були поділені нерівномірно армії УНР, і там був один відступ, на який припадало найбільше сили ворога. От. Це якраз цей відступ, на якому стояли оці студенти, крутянці. І є версія, що Аверкій Гончаренко, командир бою, дав команду відступ всім, а цим команду наступ, щоб в проміжок, коли всі частини відступають, зробити контратаку, щоб всім дати можливість спокійно вийти. До речі, в цьому якраз наступі, у цьому загинув рідний брат Аверкія Гончаренка, от, в числі цих студентів. Ну, і причому цей наступ, вони якраз він і здійснився силами цих студентів, так на них припало. От, то це одна з версій, яку подав військовий аналітик в своїй статті. От, мені дуже подобається ця версія. Це насправді дуже цікавий факт, як на мене. Ну, що було далі, ми і так знаємо. Ті, хто залишилися, вони потрапили в полон, і з полону вже живими вони не вийшли. І знаємо, що це була дуже важка ніч, і йдеться про те, що над ними знущалися, потім відбувся розстріл, так? Правильно. Так, і потім якраз цих 30 останніх крутянців було припоховано на Аскольдовій могилі. Це якраз є найвідоміше їхнє поховання, найвідоміша пам'ятка про цей бій. І Павло Тичина тоді ж написав одразу про них вірш, в яких героїзував цю подію. І з тих пір якраз і почалася героїзація крутянців, яка, звичайно, що в радянські часи старалася максимально замовчуватися і вже відродилася в період України. Ну і також в Радянському Союзі поширювали чимало міфів про те, що начебто була максимально жорстка мобілізація до лав цього підрозділу, що погрожували розстрілом всім тим, хто не вступить до армії УНР. Проте ці факти, якими володіють теперішні українські історики, говорять про те, що як на такий військовий час досить таке було ліберально проводилося підбір військових, і максимум, що могло загрожувати тим, хто би відмовився йти, це виключення з університету. А в той період, ну, це фактично ніщо. Дякую. Я нагадаю глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тож долучайтеся, якщо маєте бажання, телефон 25 25 97. Ще стосовно перемог у цій битві, ви сказали, що це були тактичні перемоги, так? Чи стратегічні? Так, що це тактична перемога була, тому що вдалося максимально затримати переважаючу армію. Тобто це якраз те, на що можна було розраховувати. Чому це було важливо в той момент?
Чому важливо було затримати? Тому що в той час відбувалися перші це перемовини в Бресті з країнами Четвертного Союзу, тобто з Німеччиною та її союзниками. В той час ще, нагадаю, відбувалася Перша світова війна, до якого, ну, до закінчення якої ще залишалося кілька місяців. Друге – це безпосередня евакуація Києва. Ну, тобто зрозуміло, що таке велике місто, як Київ, потрібно чим більше часу, тим більше вдалося людей евакуювати. Угу. І третє – це безпосередня евакуація органів влади УНР. Оскільки також важливо було не допустити захоплення як самих діячів, тобто не УНР, а Центральної Ради, УНР була утворена пізніше, як самих діячів Центральної Ради, так і документація та інше. Щодо евакуації з Києва, ну, також є версія, що коли все-таки війська Мурійова війшли до міста, то вони почали розстрілювати всіх, хто говорив українською мовою. Тобто можна говорити, що було врятовано багато людей, ті, які таки змогли звідти виїхати, так, що це навіть питанням про людське життя йшло. Тобто кожна година – це, напевно, що якась кількість людських життів. І ще до Миколи питання. Все ж таки ще одна мета. Не мета, тоді це не ставилося за мету, але маємо як результат можливість бачити, хто є нашими героями, і на цьому будувати виховання наступних поколінь, правильно? Так, крут, в першу чергу, значення крут варто розглядати в цьому плані символічному, в такому ідеологічному. От, бо за націоналістичною мораллю будь-яка цінність має стверджуватися кров'ю. От якщо б це був якийсь бій без бою і без жертв, ми б про нього сьогодні не пам'ятали, і ми не мали б тих взірців, на кого рівнятися. От, оскільки цей бій був потужний на цей час значимий і з жертвами, з перемогами і з поразками, то ми про нього зараз пам'ятаємо і маємо таких от взірців, яких тепер називали першими кіборгами після подій Донецького аеропорту, бо, по суті, це була дуже, дуже схожа ситуація – стримувати, стояти і оборонятися. Власне, вам подобається ця аналогія з кіборгами? Тому що дуже багато схожого від того, як відбувався сам набір в армію, адже також в березні-квітні вже 2014 року ще мало людей йшло без навіть належної підготовки військової. Схід так само і тоді. Хоча... І також молоді, і також... Так, також молоді, також завзяті, і також зарячими серцями. Але щодо також важливого символічного значення, я думаю, що, звичайно, ще краще було, якби вони перемогли і відбулося б без цього героїзму. Але так вони доказали, що українська ідея дійсно існує. Оскільки, як тоді, так само і зараз, от росіяни відроджують цю думку, що начебто сама ідея створення української держави, вона була створена в надрах німецького генерального штабу задля розколу Російської імперії. Але якщо є люди, які готові за цю ідею віддати життя, ну, тобто ці думки про такі номенклатурні утворення штучних держав, вони, звичайно, що зазнають краху і доводять, що це ідея української нації, яка жила сотні років. Питання до вас обох. Чому, на вашу думку, саме цей бій обріс такою всезагальною увагою і пошаною? Адже маємо в українській історії, для прикладу, і бій під Гурбами в 44-му році, де також були дуже нерівні сили. Але все ж таки найбільш відомий саме цей бій під Крутами. Ну, я думаю, так. Дуже після самого бою тема Крут дуже мало піднімалася. Про неї, коли Україна війшла до складу Радянського Союзу, то цю тему намагалися загубити, десь закопати і про неї не згадувати. І перші спогади учасників бою з'явилися, перший з них з'явився в 1921 році, тобто аж через 3 роки після самого бою. І наступні там спогади з'явилися, записані були в 30-40-х роках, тобто через якийсь величезний проміжок. От. І думаю, що от вся оця така містичність тої події пов'язана з тим, що вона оповита дуже багатьма невідомими. Там, те саме, ми навіть не знаємо, скільки там точно участь брали в цьому бою. Не знаємо імен учасників і загиблих. От. І навіть є суперечки стосовно дати, коли там відбувався цей бій. От. І відповідно, ці всі речі, які є великими, але вони повиті таємницями, вони і викликають такий інтерес. На вашу думку, також?
Плюс набагато більше романтики саме в боях під Крутими, оскільки студенти столичних вищих навчальних, елітних вищих навчальних закладів, які не задумуючись, пішли одразу воювати за державу, яка на той час хоч у доволі ефемерній формі, але все-таки існувала, була проголошена. На відміну від ситуації з гурбами, коли вже довгий час тривали бойові дії, ну там, звичайно, що також були і молоді люди, і, напевно, що студенти, зокрема, Львівського університету, які багато було серед унівців, але на той час вже тривалий час пройшла війна, і все-таки більшість цих бійців, напевно, було загартовано вже в боях, і на той час це не було настільки емоційного спалаху, оскільки вже 2 роки бойових дій. А тут це був перший бій, і він одразу був настільки сміливий, настільки завзятий, плюс аналогізація з спартанцями, оскільки також пише, що і число схоже, хоч ми з вами вже говорили, що це швидше все, ну, що 300 їх точно не було, але це все-таки схожість в числах також відіграла свою роль. Ну, тобто молоді студенти, які з шкільної лави пішли воювати за свою столицю, це, звичайно, що запам'ятовується в людських серцях. На жаль, наш ефірний час завершується, але під кінець я хотіла би ми переглянули сюжет про фільм, який вже завершився, зйомка якого вже завершилася, він називається «Крути 1918», і побачити ми його зможемо вже цієї осені, а зараз ми переглянемо, як відбувалися зйомки. Збирайте гайдамаки. Юнкерський корпус. І доведеться забрати решту юнацької школи. Офіційний трейлер історичного екшена «Крути 1918» презентує знімальна група. Над сценарієм до нього Костянтин Коновалов працював 10 років. Сценарій вже був готовий, коли почалася війна на сході України. Я просто дивився, як все йде, неначе за сценарієм, як все було те ж саме, що 100 років тому, як повторилася історія. Ситуація на київському напрямку критична. Головні сили Муравйов веде у напрямку Бахмач-Київ. Головну чоловічу роль у стрічці студента-картографа Андрія Савицького грає Євген Ламах. Ви що, малий? Записався у добровольців? Війна не для мене, я це вже казав. Він спочатку не хоче взагалі воювати. У нього йде лінія, потім... І він розуміє, що він має туди йти. Він каже, що кожен мужчина повинен захищати свою свободу зі зброєю в руках. Якщо там залишиться хтось живий, я маю туди повернутися, пане сотнику! Зависки! Фільм презентують до 100-річчя бою під Крутами. Ця історія в основі стрічки. Тоді півсотні українських вояків та студентів протистояли 3000-му більшовицькому війську. 27 юнаків під час відступу потрапили в полон і були розстріляні та замордовані. Студентські корені не готові. Записуйте, студенти! Андрій Савицький, Володимир Завс, кавалерій Гойда. Командира загону Аверкія Гончаренка, реального історичного персонажа, грає Олексій Тритенко. Все, що несе на собі якісь історичні події, справжні, справжніх людей, справжній героїзм, це завжди важко, бо це не хочеться схибити і збрехати. Трубка! Мамки, няньки, дітки скінчились. Тут армія. В основі вообще всієї стрічки це все ж таки любов. Тому що через ненависть, через там всякі злидні, ну, проще маніпулювати людьми. На презентації стрічки вони сидять поруч. Саме історію кохання Софії та Андрія будуть показувати у стрічці. Наша Софія – це збірний образ усіх дівчат молодих, які вже жили на початку 20-го століття, які дуже вірили у свою країну, у її незалежність. І кожна, як і студенти там на фронті, можна сказати, на своєму фронті у Києві теж боролися. На зйомки цього фільму Держкіно виділило 26 мільйонів гривень. Це половина від вартості стрічки. Прем'єру ж запланували на 6 грудня до Дня Збройних Сил України. Що і далі будемо непохитно боротися, то ми переможемо! Я з нетерпінням чекаю прем'єри, сподіваюся, ви також. А сьогоднішня програма добігає кінця. Я дякую, що були з нами, дякую гостям студії. І нагадую, дивіться нас кожного дня о 19:20 на телеканалі ТТБ.